Привіт, друзі! Уяви на секунду. Ти дивишся на свою родину, на сусідів, на людей у метро. І раптом дізнаєшся, що всі вони, включно з тобою, походять буквально від кількох тисяч людей. Не мільйонів, не мільйона, а від жменьки, можливо, від кількох тисяч осіб, розкиданих десь в Африці, які вижили там, де мільйони інших не вижили. Звучить як сюжет фантастичного фільму, але це не фантастика. Це записано у твоїй ДНК, прямо зараз, у кожній клітині твого тіла. І причина цього – подія, яка сталася 74 тисячі років тому і, можливо, мало не стерла людство з лиця землі. Сьогодні ми розберемось, що це була за катастрофа, чому вчені досі гостро сперечаються про те, наскільки близько людство було до вимирання, і що ця історія каже нам про нас самих, про те, ким ми є, і про те, чи можемо ми повторити долю тих, хто не вижив. Залишайся до кінця. Там ти дізнаєшся, чому подібна подія може повторитися знову, і чому це, як не дивно, не найстрашніша частина цієї історії. Почнемо з загадки, яку генетики виявили задовго до того, як хтось взагалі згадав про вулкани. У кінці 80-х і на початку 90-х років науковці, коли почали масово порівнювати ДНК людей з різних куточків планети – африканців, азіатів, європейців, корінних американців, аборигенів Австралії, мешканців найвіддаленіших островів Тихого океану, вони очікували знайти велике генетичне розмаїття. Логіка проста. Чим більший і чим давніший вид, тим більше в ньому має накопичитися генетичних відмінностей за тисячоліття незалежного розвитку різних популяцій людей. Людство налічує мільярди особин, розкиданих по всіх континентах, у найрізноманітніших кліматичних і географічних умовах, від тропічних джунглів до арктичної тундри. Але результат шокував наукову спільноту. Генетичне різноманіття людини виявилось підозріло, аномально малою. Настільки малою, що популяція диких шимпанзе, яка живе лише в кількох лісових масивах Центральної і Західної Африки, територія набагато менша за один єдиний африканський регіон, має більше генетичних відмінностей між окремими особинами, ніж усе людство разом взяте, розкидане по 7 континентах планети. Це суперечило усій попередній логіці еволюційної біології. Вид із мільярдами представників мав би генетичне розмаїття набагато більше за вид, чисельність якого вимірювано лише тисячами осіб. А вийшло рівно навпаки. У 1987 році команда дослідників під керівництвом Ребекки Кан публікує знамените дослідження мітохондріальної ДНК, яке простежило усі материнські лінії сучасного людства до однієї спільної жінки. Науково-популярна преса миттєво охрестила її мітохондріальною Євою. Мітохондріальна ДНК передається виключно по материнській лінії, від матері до дитини, покоління за поколінням, майже без змін, окрім рідкісних мутацій, що накопичуються з передбачуваною швидкістю, немов молекулярний годинник. Паралельно, інша команда генетиків, яка вивчала йод-хромосому, генетичний матеріал, який передається виключно по батьковій лінії, від батька до сина, простежила усі чоловічі лінії сучасного людства до одного спільного чоловіка, якого так само неофіційно не охрестили Y-хромосомним Адамом. І важливо одразу пояснити, це не означає, що колись існувала буквально одна єдина пара людей, від якої в буквальному сенсі походить усе людство, як у біблійній оповіді. Це означає дещо інше, і, чесно кажучи, ще драматичніше. Це означає, що всі інші материнські і батьківські лінії, які існували паралельно з лінією Єви та Адама в той самий історичний період, з часом обірвались і зникли назавжди. Тобто в якийсь момент історії дуже і дуже багато окремих гілок родоводу людства просто зникло без сліду. І до нас, до тебе, хто зараз дивиться це відео, дійшли лише ті нечисленні лінії, яким пощастило вижити.
Дуже добре ці два незалежні генетичні відкриття вписувались у ширшу картину, яку тоді якраз формували палеоантропологи, так звану модель виходу з Африки. Згідно з цією моделлю, анатомічно сучасна людина, Homo sapiens, з'явилась в Африці приблизно 200 тисяч років тому чи навіть раніше, а вже потім кількома окремими хвилями поступово розселилася по решті планети, витіснивши або асимілювавши інші паралельно існуючі види людини – неандертальців у Європі і Західній Азії, денисівців у Східній Азії і, можливо, ще кількох менш відомих гілок людського роду. Генетичне пляшкове горличко, знайдене в ДНК сучасних людей, ідеально вписувалось в цю модель. Воно могло бути слідом тієї самої критичної, вирішальної хвилі розселення, коли лише невелика частина африканської популяції рушила заселяти решту планети, а решта, залишена вдома, з часом вимерла з зовсім інших причин. Генетичне пляшкове горличко, знайдене в ДНК сучасних людей, ідеально вписувалось у цю модель. Воно могло бути слідом тієї самої критичної, вирішальної хвилі розселення, коли лише невелика частина африканської популяції рушила заселяти решту планети, а решта, залишена вдома, з часом вимерла з зовсім інших причин. Пояснення, яке запропонували генетики для цього дивного факту, звучало тривожно просто. Колись у минулому, у відносно недалекому за еволюційними мірками минулому, популяція людей різко впала. Не поступово за багато десятків тисячоліть, а відносно раптово, за геологічними і еволюційними мірками. Настільки різко і настільки глибоко, що вижили, за різними оцінками генетиків, лише від 2 до 10 тисяч дорослих особин репродуктивного віку на всій планеті одночасно. Для порівняння, сьогодні в одному тільки Києві живе більше людей, ніж, можливо, налічувало все людство одразу після цієї події. Цю подію генетики назвали пляшковим горличком популяції, момент, коли весь вид проходить крізь вузьке горличко, немов зерна піску в пісочному годиннику, і лише невелика частина популяції проходить крізь нього на інший бік, тоді як решта просто не проходить. Усе, що ми бачимо в генах кожної сучасної людини сьогодні, це луна, відголосок, генетична пам'ять тих кількох тисяч, хто якимось чином вижив. Питання, яке одразу постало перед науковою спільнотою після цього відкриття, було очевидним. Що саме могло вбити майже все людство одночасно, по всьому світу, приблизно в один і той самий вузький проміжок часу? Відповідь знайшли не в стародавніх архівах і не в стосах кісток, а в озері. Точніше, в одному з наймальовничіших і найспокійніших на вигляд озер планети – озері Тоба на індонезійському острові Суматра. Сучасні туристи, які приїздять туди фотографувати блакитну гладь води серед зелених вулканічних гір, здебільшого навіть не здогадуються, що плавають буквально всередині шраму, залишеного однією з наймасштабніших катастроф в історії планети Земля за останні кілька мільйонів років. Тому що озеро Тоба – це не звичайне озеро, утворене річкою чи ледовиком. Це кальдера – гігантський провал, який утворився після вибуху, такого масштабу, який людський мозок насилу здатен по-правдіму уявити собі у звичних побутових масштабах. Дозволь розповісти детальніше, що саме там сталося. Приблизно 73,5 тисячі років тому, плюс-мінус 2000 років за уточненими геохронологічними даними, під островом Суматра в надрах Землі протягом сотень тисяч років поступово накопичувався колосальний тиск. Величезна підземна камера розплавленої магми поступово росла і росла під поверхнею, підживлена глибинними геологічними процесами руху тектонічних плит у цьому регіоні, одному з найактивніших вулканічних поясів усієї планети, розташованого вздовж так званого Тихоокеанського вогняного кольця. Земна кора над цією камерою стримувала весь цей наростаючий тиск роками, десятиліттями, зрештою сотнями. А потім настав момент, коли вона фізично більше не змогла його стримувати. Коли це нарешті сталося, вибух виявився настільки потужним, що його важко навіть приблизно уявити в звичних знайомих нам масштабах.
Геологи, які детально вивчали вулканічні відкладення того періоду по всій Південній і Східній Азії, оцінюють, що з надр Землі одномоментно вирвалося від 2,5 до 3 тисяч кубічних кілометрів розплавленої вулканічної породи. Для порівняння масштабів, вирвання вулкана Сент-Хеленса у Сполучених Штатах у 1980 році, яке на момент своєї появи вважалося справжньою природною катастрофою і потрапило на перші шпальти газет всього світу, викинуло приблизно 1 кубічний кілометр матеріалу. Вирвання Тоба було в 1000 разів потужнішим за цю добре задокументовану сучасну подію. Вулканічний попіл здіймався в стратосферу на висоту в десятки кілометрів, недосяжно для звичайних дощів, які за нормальних умов доволі швидко змили б його назад на поверхню Землі. Пірокластичні потоки, розпечені хмари вулканічного газу, попелу і каменю, що рухаються швидкістю, яка перевищує швидкість автомобіля на швидкісній трасі і мають температуру, здатну віпарувати воду за долі секунди, накрили територію сотні тисяч квадратних кілометрів навколо вулкана, досягаючи Малакської протоки в одному напрямку і коригів Індійського океану в іншому. Спробуй уявити ліси, річки, дику фауну і людей на цій величезній території в момент, коли небо буквально впало на землю у вигляді розпеченої лавини попелу і каменю, що рухалося швидше, ніж будь-хто встиг би втекти. Шансів вижити на місці не було практично у нікого. Але найстрашніше, найбільш руйнівне для життя на планеті почалося не в саму мить вибуху. Найстрашніше почалося вже потім, у наступні місяці і роки. Океанологи, що бурили донні керни в Індійському і Південно-Китайському морях, знайшли шар попелу Тоба, розсіяний на площі, що охоплює величезну частину Південної та Південно-Східної Азії, а також значну частину Індійського півострова. Товщина шару подекуди сягає кількох сантиметрів, навіть на тисячі кілометрів від самого вулкана. Саме завдяки цьому надзвичайно широкому і добре збереженому геологічному сліду вчені змогли з високою прецізністю реконструювати не лише силу вибуху, а й напрямки панівних вітрів у той конкретний історичний момент, навіть приблизну пору року, коли сталося вирвання. Дрібні частинки вулканічного попелу і сірчані аеросолі, викинуті в стратосферу на десятки кілометрів вгору, розлетілись панівними вітрами по всій планеті, поступово огорнувши весь земний шар тонкою, майже невидимою небройним оком зірковою завісою, що почала відбивати частину сонячного світла назад у космос ще до того, як воно взагалі досягало поверхні Землі. Науковці називають це явище вулканічною зимою. І в цьому є прямий фізичний доказ. Льодовікові керни, видобуті з товщі льодовикового щита Гренландії, зокрема відомий керн GISP-2, а також керни з Антарктиди, зберегли чіткий і добре датований пік концентрації сульфатів, що точно відповідає за часом вирванню Тоба. Це прямий, законсервований у льоду час хімічний слід тієї самої катастрофи, який дозволив геологам ще точніше прив'язати геологічну подію до конкретного року в минулому. Уяви кілька років поспіль. За деякими оцінками, період вулканічної зими міг тривати до 6 років, коли сонце помітно тьмяніє навіть у розпал літа, середні температури різко падають по всій планеті одночасно, рослини не отримують достатньо сонячного світла для нормального фотосинтезу, врожаї дикорослих рослин і культивованих рослин масово гинуть, а разом з ними починають гинути травоїдні тварини, яким просто нічого їсти, а слідом за ними хижаки і всеїдні істоти, чиє виживання прямо залежало від цих травоїдних, включно з нашими далекими предками, які на той історичний момент усе ще жили виключно як мисливці-збирачі, повністю і безпосередньо залежні від того, що їм могла запропонувати навколишня природа день у день. Саме таку драматичну картину першим детально і системно описав американський антрополог Стенлі Емброуз у своїй знаковій науковій роботі 1998 року, яка з часом стала однією з найбільш цитованих статей у палеоантропології. Він з'єднав два, здавалося б, зовсім не пов'язані між собою факти – генетичне пляшкове горличко в ДНК сучасної людини і геологічний слід супервиверження на Суматрі,
і на їхньому перетині запропонував теорію, яка з того часу відома в наукових колах як катастрофа Тоба або теорія Бутельнека-Тоба. За версією Емброуза, вулканічна зима настільки виснажила ресурси всієї планети, зруйнувавши харчові ланцюги на цілих континентах одночасно, що майже все людство за межами Африки вимерло практично повністю. А в самій Африці вижили лише розрізнені, ізольовані одна від одної групки, можливо, всього кілька тисяч осіб сумарно, які згодом через тисячоліття і стали безпосередніми предками буквально кожної людини, що живе на планеті сьогодні, включно з тобою. Звучить надзвичайно переконливо, чи не так? Дати збігаються майже ідеально. Уточнене геологічне датування показує, що вулкан вибухнув приблизно 73,5 тисячі років тому, а генетичне пляшкове горличко, за оцінками, отриманими з незалежного аналізу мітохондріальної ДНК різних сучасних популяцій по всьому світу, припадає приблизно на той самий історичний проміжок, за різними підрахунками від 50 до 100 тисяч років тому, з найбільш імовірним статистичним центром саме близько 70-80 тисяч років тому. Коли дві абсолютно незалежні одна від одної лінії наукових доказів, геологія вулканів з одного боку і генетика живих людей з іншого вказують майже на один і той самий вузький момент в історії, спокуса поєднати їх прямим причинно-наслідковим зв'язком стає справді величезною. Саме тому теорія катастрофи Тоба протягом майже 20 десятиліть залишалась однією з найпопулярніших і найчастіше цитованих теорій, що пояснюють, чому людство мало не зникло як вид. Але чи справді Тоба мало не знищила людство повністю? Тут історія стає значно цікавішою і значно суперечливішою, ніж може здатися на перший поверхневий погляд. Щоб по-настояму перевірити теорію Емброуза, вченим потрібні були не лише непрямі оцінки і статистичні збіги дат, а прямі фізичні докази того, що насправді відбувалося з реальними людьми до, під час і безпосередньо після виверження. Самих лише генетичних оцінок і геологічних датувань було відверто замало. Потрібні були конкретні сліди реального людського життя, надійно консервовані в культурному шарі Землі. І саме тут в гру вступає польова археологія. Один із найважливіших і найпереконливіших доказів знайшли на цілому іншому кінці світу від Суматри, на південному узбережжі Південної Африки в місті під назвою Pinnacle Point. Починаючи з 1999 року, велика міжнародна команда під керівництвом палеоантрополога Кертіса Меріна з Університету штату Аризона систематично розкопує серію печер і скельних навісів на кам'янистому мисі поблизу невеличкого містечка Моссел-Бей. І те, що ця команда там знайшла за понад 20 років розкопок, серйозно, фундаментально суперечить сценарію тотального, майже повного вимирання людства. У печерах Pinnacle Point зберігся вражаючий неперервний археологічний архів людського життя, що охоплює величезний період, приблизно від 167 тисяч років до 40 тисяч років тому. Тобто цей архів включає момент виверження Тоба, значний період до нього і значний період після, дозволяючи буквально порівняти до і після в одному і тому самому місці. І замість очікуваних слідів катастрофи, залишених нечисленною групою, яка ледве виживає в холоді, темряві і постійному голоді, дослідники знайшли ознаки складної, стабільної, навіть, можна сказати, винахідливої культури. Люди систематично і регулярно збирали морепродукти прямо з узбережжя. Міді, різноманітні черепашки і інші дари моря використовували доволі вишукані техніки виготовлення мікролезів, регулярно застосовували охру, природний мінеральний пігмент червонистого кольору, ймовірно для розпису тіла або для якоїсь форми символічної комунікації між членами групи. Це категорично не поведінка виду, який балансує на самій межі повного зникнення.
Це поведінка спільноти, яка успішно адаптувалася і, судячи з усього, навіть по-своєму процвітала, використовуючи морське узбережжя як стабільне, надійне джерело їжі, значною мірою незалежне від непередбачуваних примхів клімату глибоко в глибині континента. Мерін на основі цих знахідок висунув гіпотезу, яка сьогодні вважається однією з найпровідних у цій науковій дискусії. Можливо, саме такі прибережні території і стали справжнім порятунком для людства в момент кліматичної кризи. Океанська екосистема, на відміну від суходільної, не постраждала від вулканічної зими настільки різко і одномоментно. Морське середовище має значно більшу теплову і екологічну інерцію. Воно реагує на різкі кліматичні коливання значно повільніше і м'якше. Морепродукти залишалися стабільно доступними навіть тоді, коли наземна дичина масово зникала, гинула або мігрувала кудись в інші регіони. Якщо ця гіпотеза дійсно вірна, виходить, що людство пережило тобу не тому, що дивом уцілила крихітна жменька людей серед суцільної, тотальної руїни всюди навколо, а тому, що частина тогочасної популяції вже заздалегідь мала стратегію виживання, яка виявилася природно стійкою саме до цього конкретного типу катастрофи. Стратегію, побудовану на морі, а не на ризикованому і непередбачуваному полюванні на суходолі. Але й це ще далеко не все. Ще один, можливо, найсильніший з усіх наявних ударів по теорії тотальної, майже повної катастрофи, прийшов з цілком іншого регіону планети – з Індії. Археолог Майкл Петрелля разом зі своєю командою розкопали археологічну ділянку під назвою Джвалапурам у південній Індії, де шар вулканічного попелу від Тоби залягає буквально просто небом, як природний геологічний часовий маркер товщиною в кілька метрів. Подібний чіткий шар – справжня рідкість і надзвичайно удача для археологів, тому що він дозволяє надзвичайно точно розділити археологічний матеріал на до і після однієї точно датованої події, без потреби покладатися виключно на непрямі, менш точні методи датування. І під цим шаром попелу, і безпосередньо над ним дослідники знайшли численні кам'яні знаряддя праці. Причому знаряддя, знайдені нижче шару попелу, вже мали чіткі ознаки технологій, характерних саме для сучасної людини в Африці того історичного періоду. А це означало, що люди сучасного анатомічного типу дісталися до Індії значно раніше і задовго до виверження Тоби, а не з'явилися там значно пізніше, як багато хто вважав раніше. І що ще більш важливо для нашої історії, знаряддя, знайдені над шаром попелу, показують цілком чітку, недвозначну безперервність культурної традиції. Та сама популяція людей, яка жила на цій території до вибуху вулкана, судячи з усього, спокійно продовжила жити на тій самій території і після нього, поступово розвиваючи нові, дедалі досконаліші типи мікролезових кам'яних інструментів. Немає жодного різкого технологічного розриву в археологічному записі. Немає жодних чітких археологічних ознак того, що все населення регіону раптом вимерло, а спорожнілу територію заново заселили лише через багато тисяч років зовсім інші люди з цілком іншою матеріальною культурою. Тобто, в підсумку, ми маємо дві абсолютно незалежні одна від одної археологічні ділянки на двох різних континентах. Одну в Африці, іншу в Азії, які обидві незалежно свідчать про безперервність людського життя саме в той критичний момент, коли, згідно з оригінальною теорією Емброуза, мала статися справжня глобальна катастрофа, здатна повністю стерти цілі людські популяції з лиця землі. Додай до цього ще й суттєво уточнені кліматичні дані, отримані вже в 21 столітті завдяки набагато потужнішим і точнішим комп'ютерним кліматичним моделям, ніж ті доволі спрощені моделі, що були доступні науковцям ще в 90-х роках минулого століття. В 2021 році міжнародна команда вчених опублікувала в авторитетному науковому журналі PNAS суттєво уточнені кліматичні моделі, які смоделювали конкретні наслідки виверження Тоба значно детальніше і точніше, ніж це взагалі було технічно можливо раніше. Результат виявився край нерівномірним по всій планеті. Середні температури у великій частині північної півкулі, за цими уточненими моделями, ймовірно впали приблизно на 4 градуси Цельсія. І це справді серйозне, відчутне похолодання.
Але водночас більша частина південної півкулі, де, до речі, розташована переважна більшість території африканського континенту, практично не відчула значного похолодання за цими ж моделями. Дослідники, що детально вивчали пилкові і хімічні шари донних откладень озера Малаві в Істочній Африці, взагалі не змогли знайти значного помітного порушення місцевої рослинності одразу після виверження в цьому конкретному регіоні планети. Іншими словами, та сама вулканічна зима могла водночас бути справжньою, по-справжньому руйнівною катастрофою для одних регіонів планети і залишатися майже непомітною, малозначною подією для інших регіонів, включаючи, ймовірно, й ті частини Африки, де тоді жили наші прямі предки. Тож, що ж тоді насправді сталося з тим самим генетичним пляшковим горличком в ДНК, якщо виявляється, що Тоба, найімовірніше, насправді не вбила майже все людство одночасно і одразу, як передбачала первинна теорія? Тут сучасна наука дає нам чесну, хоч і, чесно кажучи, значно менш видовищно, менш кінематографічну, ніж хотілося б для гарного драматичного сюжету. Можливо, ці дві події – вулканічне виверження і генетичне звуження популяції – просто збіглися в часі, приблизно в межах однієї геологічної епохи, не будучи насправді прямо причинно пов'язаними одна з одною. Генетичний бутильнек цілком міг статися через набагато повільніший, набагато менш видовищний, але аж ніяк не менш реальний і не менш руйнівний процес – тривалі, багатотисячолітні кліматичні коливання останнього льодовикового періоду, серйозні, затяжні дусухи в Африці, які тривали тисячоліттями до і незалежно після Тоби, а також просто той банальний факт, що ранні популяції людини завжди залишались відносно малими і крихкими за сучасними мірками, розкидані невеликими ізольованими одна від одної групами на величезні, важкодоступні території, незалежно від жодної окремої катастрофічної події на кшталт вулкану. Дослідники, які критично переглянули оригінальну теорію Емброуза значно пізніше, зокрема наукова команда під керівництвом дослідники Чеда Йоста, прямо вказують в своїх публікаціях, що після майже 20 років, протягом яких Тобу практично автоматично цитували в кожному вступному розділі наукових статей про походження людини, як небезпосередню причину майже повного вимирання виду, накопичені за цей час геологічні і палеоекологічні дані просто не підтверджують настільки різкий, настільки катастрофічний ефект на екосистеми Східної Африки, як передбачалося у первинній гіпотезі 90-х років. Дослідники, що детально вивчали конкретно район Південної Рифтової долини у Східній Африці, зафіксували лише дуже обмежене і відносно короткочасне порушення місцевого рослинного покриву після виверження, далеким від сценарію багаторічної суцільної ядерної зими планетарного масштабу, здатної повністю знищити цілі харчові ланцюги на цілому континенті. Ця наукова суперечка розгорнулась не одразу і не тихо. Уже на початку 2000-х років дослідники Гаторон Гарді та Гаркурт Сміт опублікували в тому ж науковому виданні пряму критику первинних розрахунків Емброуза, поставивши під сумнів як точний розмір, так і реальну тривалість передбачуваного пляшкового горличка. У відповідь Емброуз разом з колегами наполягав, що практично всі дослідження генетичної структури сучасних людських популяцій, незалежно одне від одного, вказують на значний пізньоплейстоценовий бутильнек. Суперечка точилась не так навколо самого факту звуження популяції, як навколо його точної причини і масштабу. Паралельно інша команда науковців вирішила перевірити гіпотезу Емброуза дещо нестандартним шляхом. Вони проаналізували мітохондріальну ДНК майже 3 десятків видів ссавців з різних куточків планети, шукаючи ознак подібного різкого звуження популяції приблизно в той самий історичний період. Якщо вулканічна зима Тоба справді була настільки руйнівною для всієї планети одразу, логічно було б очікувати схожий бутильнек і в інших видів, не лише в людини. Результат виявився неоднозначним. Лише в кількох видів із майже 30 дослідників дослідники знайшли слабкі натяки на подібний по часу бутильнек, тоді як переважна більшість видів ссавців не показала жодних ознак різкого звуження популяції одночасно з виверженням. Ще один аргумент на користь того, що ефект Тоба найімовірніше був значно більш локальним і нерівномірним, ніж передбачала первинна теорія планетарної катастрофи.
І все ж, і це справді важливо чесно підкреслити наостанок цієї частини історії, сама початкова ідея зовсім не мертва повністю і не викинута науковою спільнотою на смітник історії науки. Вона просто природно еволюціонувала, стала складнішою, обережнішою і точнішою, як і має відбуватися з будь-якою науковою теорією, коли вона стикається з новими, дедалі детальнішими доказами. Дехто з дослідників сьогодні пропонує цілком розумний, синтетичний, компромісний варіант. Можливо, Тоба не знищила людство одноосібно і не була абсолютно єдиною безпосередньою причиною генетичного звуження, але цілком могла стати одним з кількох послідовних ударів долі в і так же важкий, нестабільний кліматичний період, коли суворий льодовиковий клімат вже і так балансував на самій межі виживання, підштовхнувши і так уразливі розрізнені по континенту популяції ще на крок ближче до критичної небезпечної межі. Не єдина абсолютна причина глобальної катастрофи, а лише один з кількох важливих факторів в значно довшій, значно складнішій і значно менш драматичній на перший погляд драмі виживання нашого власного виду, що тривала десятки тисяч років. Чому ж загалом уся ця історія настільки важлива сьогодні, через тисячі і тисячі поколінь по тому, коли ми з тобою живемо в комфортних містах, легко літаємо літаками через океани і носимо потужні комп'ютери просто в кишенях? По-перше, вона нагадує нам, наскільки крихким насправді був і, чесно кажучи, значною мірою залишається дотепер наш власний біологічний вид. Ми, сучасні люди, звикли думати про людство як про майже непереможну силу, що остаточно підкорила всю планету, побудувала хмарочоси, повністю розшифрувала власний геном і навіть надіслала космічні апарати далеко за межі сонячної системи. Але сама наша ДНК буквально в кожній клітині твого тіла прямо зараз, поки ти слухаєш це відео, продовжує зберігати чіткий слід того історичного моменту, коли ми були по-справжньому близькі до того, щоб зникнути так само тихо і непомітно, як зникли тисячі інших видів приматів далеко перед нами і паралельно поряд з нами, включно з нашими найближчими еволюційними родичами-неандертальцями, які теж жили саме в цей історичний період і теж найімовірніше зіткнулися з тими самими суворими кліматичними викликами льодовикової епохи. Кожна без винятку людина на цій планеті сьогодні – далекий, прямий нащадок саме тих, хто якимось чином, якийсь спосіб знайшов практичне рішення вижити тоді, коли навколишній світ ставав дедалі ворожішим і небезпечнішим. По-друге, ця історія недвозначно нагадує нам, що глибоко під поверхнею Землі досі сплять подібні геологічні гіганти, і вони аж ніяк не зникли остаточно разом з кам'яним віком чи льодовиковим періодом. Єллоустоунський національний парк у Сполучених Штатах Америки приховує глибоко під собою одну з найбільших відомих вулканічних систем на всій планеті, теоретично здатну, за обережними оцінками провідних геологів, до виверження супервулканічного масштабу, приблизно порівняного з Тобою. Італійська вулканічна кальдера Кампі Флегреї поблизу густонаселеного Неаполя – ще один добре відомий приклад активної системи, за якою науковці уважно і безперервно спостерігають уже багато десятиліть поспіль за допомогою сучасних сейсмічних і хімічних датчиків. Ніхто сьогодні не може зі 100% точністю передбачити, коли саме подібні вулканічні системи вивергнуться знову. Можливо, це станеться через десятки тисяч років, а можливо, теоретично значно раніше за найпесимістичнішими сценаріями. Але геологічний літопис нашої планети чітко і цілком недвозначно показує, подібні надзвичайні події вже траплялися, принаймні один раз, а насправді неодноразово, протягом усієї довгої геологічної історії Землі. І Тоба тут далеко не єдиний відомий приклад, а лише один з наймасштабніших, що випадково припав саме на період існування нашого власного біологічного виду. Варто також зауважити, що сама Тоба – це не якийсь одноразовий, унікальний виняток в історії цього конкретного регіону. Геологи встановили, що ця ж вулканічна система вивергалася подібним, хоч і дещо меншим за масштабом чином, принаймні тричі за останній мільйон років, задовго до тієї останньої, найбільшої і найкраще задокументованої події 74 тисячі років тому.
Це означає, що супервиверження – це не якась абсолютно унікальна, майже неможлива подія в історії планети, а радше повторюваний, хоч і край рідкісний за людськими мірками, геологічний процес, властивий певним регіонам земної кори. Сучасні вулканологи сьогодні використовують мережі надчутливих сейсмографів, супутникові системи спостереження за найменшими деформаціями земної поверхні та регулярний хімічний аналіз вулканічних газів, щоб відстежувати найменші ознаки активності в подібних потенційно небезпечних системах по всьому світу, включно з Єлоустоуном і Кампі-Флегреї. Наразі жодна з відомих систем не демонструє ознак вивержень, близьких за часом, але сам факт існування такого моніторингу – це прямий, практичний наслідок того, чого людство навчилося саме благодаря вивченню катастрофи, подібної до Тоба. І, по-третє, можливо, найважливіше з усього, про що ми сьогодні з тобою говорили протягом цього відео, сама історія Пінакл Пойнта і Джвалапурама вчить нас чомусь справді глибоко обнадійливому щодо нашої власної природи. Виживання людства після Тоби, хай би яким був точний реальний масштаб саме цієї конкретної катастрофи, забезпечили аж ніяк не грубий фізичний вплив, не сама лише чисельність населення і навіть не сліпа удача сама по собі, а насамперед адаптивність. Здатність швидко змінюватися, пристосовуватися, знаходити нові рішення. Ті групи людей, які змогли знайти нові, раніше невикористані джерела їжі там, де інші їх просто не помічали, які винайшли нові, ефективніші технології обробки каменю, які успішно освоїли принципово нові стратегії виживання, засновані на стабільних ресурсів моря, замість ризикованого і непередбачуваного полювання ісключительно на суходолі, саме вони, а не обов'язково найсильніші фізично чи найчисельніші за кількістю, зрештою пройшли крізь те вузьке, небезпечне горличко історії і залишили по собі прямих нащадків, які через десятки тисяч років зрештою стали кожним із нас, хто просто зараз дивиться це відео на екрані свого телефона чи комп'ютера. Спробуй на хвилинку уявити собі буденне життя однієї з тих небагатьох груп, яким вдалося вижити десь на узбережжі Південної Африки у ті важкі роки. Щоранку дорослі виходили до прибою під час відпливу, коли оголювались мокрі скелі, вкриті мушлями. Діти вчилися розпізнавати, які камені варто перевертати в пошуках їстівних молюсків, а які краще оминати. Старші члени групи, які пам'ятали ще часи до того, як небо потемніло, ділилися знаннями про те, де шукати їстівні рослини навіть у засушливі сезони, як довше смагати м'ясо, як розводити вогонь навіть у вологу погоду. Це були не якісь особливо героїчні чи надлюдські зусилля. Це була буденна, повсякденна наполегливість сотень окремих маленьких рішень, що приймалися день за днем, роком за роком, поколінням за поколінням. Саме з таких непомітних, буденних рішень, а не з якогось одного драматичного акту порятунку, і складалося реальне виживання виду. Варто додати ще одну важливу наукову деталь, яка часто губиться в спрощених переказах цієї історії. Оцінки часу генетичного бутилнеку, отримані методом так званого молекулярного годинника за швидкістю накопичення мутацій в мітохондріальній ДНК, самі по собі мають доволі широкий діапазон похибки. Науковці прямо визнають, що метод дозволяє визначити період у межах кількох десятків тисяч років, а не конкретний рік чи навіть конкретне десятиліття. Це означає, що саме твердження про збіг дат між Тобою і генетичним бутилнеком спирається на доволі широкий часовий коридор, усередині якого могли статися десятки інших, менш помітних, але не менш впливових кліматичних і екологічних подій. Хороша наука завжди чесно визнає межі точності власних методів, і саме ця чесність, а не остаточна драматична відповідь, часто і є найціннішим результатом десятиліть польових досліджень. Тож давай повернемося на завершення до того самого образу, з якого ми сьогодні почали цю історію. Уяви ще раз востаннє свою власну фамілію, своїх сусідів, зовсім незнайомих людей у вагоні метро.
Всі вони, і ти теж без жодного винятку, це насправді не разковий хаотичний набір мільярдів окремих, незалежних одна від одної особистих історій. Це, якщо подивитися глибше, по суті, одна єдина спільна історія, яку сьогодні розповідають мільярди абсолютно різних людських голосів по всьому світу. Це історія тієї самої жменьки людей, які тисячі років тому дивилися угору на темнокале, попелясте небо, і чомусь досі не до кінця зрозуміло навіть найкращим сучасним науковцям, чому саме вони, а не якісь інші сусідні групи, знайшли в собі спосіб пережити ту довгу темряву і передати цю рідкісну здатність виживати далі, з покоління за поколінням, крізь десятки тисяч років, аж до тебе особисто. Дякую, що були зі мною сьогодні і дослухали цю непросту історію до самого кінця. Якщо вона виявилась для тебе справді цікавою, постав, будь ласка, лайк під цим відео. Обов'язково підписуйся на канал, якщо ще не підписаний, і неодмінно напиши в коментарях, яку саме загадку далекого минулого дослідити разом наступного разу. До зустрічі уже зовсім скоро в наступному відео, друзі.